12 червня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог атакував область шахедами й артилерією. Є постраждалі. Наші захисники збили в небі над Україною 29 ворожих повітряних цілей. Дитячий відпочинок для дітей наших героїв. Більше важливої та актуальної інформації далі у випуску, тож ми починаємо, не перемикайтесь. Вночі на Дніпропетровщині працювала протиповітряна оборона. Наші захисники збили 11 ворожих шахедів, по 4 у Новомосковському та Синельниківському районах і решту у Дніпровському, Павлоградському і Кам'янському. На жаль, атака окупантів не минула й без наслідків. На Синельниківщині постраждала родина. У 13-річного хлопчика гостра реакція на стрес. У чоловіка 39 років та жінки 40 років різані рани. Їм надали меддопомогу, лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені 9 приватних будинків. Ввечері та під ранок ворог знову бив по Нікополю. Застосував артилерію і дрони камікадзе. Ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. А вже зранку жителі деяких районів Дніпра та Новомосковського району чули вибухи. Ворог атакував Новомосковськ. На місці влучань виникла пожежа, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на 12 червня окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні безпілотники, зазначили у повітряних силах. Усього 30 засобів повітряного нападу. 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 із літаків стратегічної авіації Ту-95, балістична ракета «Іскандер-М», аеробалістична ракета «Кинджал» та 24 ударних БПЛА типу «Шахет». У результаті протиповітряного бою збито 29 повітряних цілей в межах Київської, Дніпропетровської, Запорізької, Полтавської, Харківської та Вінницької областей. За добу Збройні сили України ліквідували 980 чоловік особового складу ворога, 60 одиниць автомобільної техніки, 46 артилерійських систем та 9 танків. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають. Особового складу – 521 830 осіб, танків – понад 7 900 одиниць, бойових броньованих машин – більше 15 000, безпілотників оперативно-тактичного рівня – 11 042, крилаті ракети – 2280. Президент України Володимир Зеленський під час робочого візиту до Німеччини взяв участь у конференції «Ukraine Recovery Conference 2024». Цей захід уже дав результати. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час спільної прес-конференції з федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцом після їхньої зустрічі в Берліні. Володимир Зеленський та Олаф Шольц докладно обговорили ситуацію на фронті та кроки задля забезпечення достатньої генерації енергії. Президент подякував за лідерство в захисті українського неба системами «Петріот». Канцлер Німеччини Олаф Шольц запевнив у подальшій підтримці України та наголосив на участі німецького бізнесу у відбудові. Продовжуємо випуск. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак взяв участь у конференції «Ukraine Recovery Conference», яка відбулася за участі президента України у Берліні. Цей захід мав одну мету – об'єднати зусилля міжнародної спільноти для відновлення нашої держави. Про це говорили лідери урядів, організацій бізнесу, громадянського суспільства. А ще, як зазначив президент Володимир Зеленський, зустріч максимально практична. Тут готуються сотні угод і домовленостей, які підсилять нас в обороні, енергетиці, соціальній сфері, підприємництві. У межах конференції заплановані зустрічі з партнерами з Чехії та Німеччини. Приєдналися і представники громад області. На пряму лінію телеканалу Д1 звернулися обурені дніпряни, які поскаржилися на незадовільний стан вулиці Квітки Цісик, що веде до скверу Усачова. На місці побували наші кореспонденти, розповідає моя колега Ольга Ховрич.
200 метрів суцільного бездоріжжя ведуть до храму архістратига Михаїла Православної церкви України. А ще поряд із ним розташовані будинок культури металургів та скверу Сачова. І таке сусідство спричиняє досить жвавий потік автотранспорту. Цим вщент розбитим відрізком вулиці Квітки Цісик. Через численні ями та провалля проїхати тут ще той квест навіть для асів водіння. Автівки повзуть, наче равлики. Становище доріг на даний момент залишається у дуже поганому стані. Тобто я тут живу на цьому районі десь з року 17-го, і ось ці ями я ще з тих часів пам'ятаю. Тобто комунальники цим не займаються. Мешкаю тут ось Очкіна Касіора. Вже більше 6 років дана ситуація не проясняється. А от ці останні 2 роки взагалі яма, куча машин і неоднократно розбивали колеса тут. Жах просто. Олександр, як місцевий мешканець, достеменно знає особливості дороги. Навіть калюжі не сховають від його водійського ока всю підступність роздовбаного дорожнього асфальтового покриття. Та, зізнається, чоловік все одне за можливості воліє об'їжджати тротуаром, ніж їхати цією дорогою до скверу чи храму. Ми об'їжджаємо по пішохідному тротуару. Ну, а як? Приїхати ніяк більше. Либо потихеньку, либо об'їжджаємо. По-другому ніяк. Коли ж на тротуарі стоять припарковані автівки, то проїзд цією ділянкою дороги ускладнюється в рази і змушує водіїв помітно нервувати. Тому дніпряни активно шукають, куди звернутися та де просити відремонтувати цю невелику ділянку дороги біля скверу Усачова. Я працюю в цьому районі. Оця така дорога в нас протягом року. Я лично зверталась в службу до Філатова, обращення гражданам. Мені відповіли, що зроблять черзі. Але ми страждаємо від цього, машини страждають, це ненормально. Я прошу наші власті щось зробити з цим. Просимо, дуже просимо, зробіть, будь ласка, цей відділ дороги, тому що дуже велика проблема тут проїжджати. А ми направляємо інформаційний запит директору департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Нас цікавить, коли дійде черга до ремонту асфальтового покриття на цій проблемній ділянці дороги, розташовані біля скверу Усачова. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д1. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1 і кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України повідомила про підозру рашисту, який вчиняв воєнні злочини проти цивільного населення на Херсонщині. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області. Служба безпеки встановила особу ще одного учасника окупаційних органів РФ, який вчинив воєнний злочин проти цивільного населення на тимчасово окупованій Херсонщині. Мова йде про розвідника 10-ї окремої бригади спеціального призначення ГУ ГШ ЗС РФ. Встановлено, що фігурант був у складі окупаційного угрупування Росії, яке брало участь у повномасштабному вторгненні РФ на Херсонському напрямку. Перебуваючи на лівобережжі Херсонщини, зловмисник скидав з безпілотників гранати на мирних жителів, які знаходились на підконтрольній частині Херсонської області. Зокрема, задокументовано, що окупант свідомо скинув боєприпас на чоловіка, який просто йшов дорогою. Ним виявився 53-річний місцевий мешканець Береславського району Херсонської області. У результаті отриманої мінно-вибухової травми постраждали, отримав важкі поранення. На підставі зібраних доказів російському військовослужбовцю заочно повідомлено про підозру за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». СБУ вкотре наголошує про невідворотність покарання за скоєні злочини проти українців. На кожного російського окупанта чекає тюрма. У Дніпрі на автостоянці на вулиці Яскравій стався інцидент. Невідомі підпалили автомобіль Збройних сил України, передає Головне управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Правоохоронці встановили, що внаслідок підпалу загорівся мікроавтобус Volkswagen, який належить військовим. Вогнем пошкоджено моторний відсік, торпеду авто та лобове скло. На місці злочину були виявлені порожні пляшки від бензину. За попередньою інформацією, до підпалу може бути причетна група осіб. Слідчі розпочали кримінальне провадження.
Криворізькі поліцейські задокументували факт незаконного вилову риби на суму, яка перевищує 200 тисяч гривень. Правоохоронці вилучили 5 рибальських сіток та більше 100 рибин, серед яких судак, лящ, карась. Поліціянти спільно з представниками сектору водної поліції виявили браконьєра поблизу Макортівського водосховища. На місце злочину прибула слідчо-оперативна група. За даним фактом, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за незаконно заняття рибним, звіринним або іншим водним добувним промислом. До надзвичайних подій. На вулиці Південній у селищі міського типу Чаплине Синельниківського району виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Вогонь охопив господарчу споруду. Внаслідок пожежі жінка отримала опіки верхніх кінцівок. Постраждалу госпіталізовано до лікувального закладу. Пожежу ліквідовано. Протягом доби рятувальники понад 40 разів залучались до гасіння пожеж на відкритих територіях. Ліквідували 25 займань сухої рослинності, 13 пожеж, де осередком було сміття, загорання у лісовому масиві та займання на сільгоспугіддях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 15 гектарів за добу. Надзвичайники вкотре нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у природних екосистемах та під час проведення господарських робіт. Продовжуємо інформаційний випуск. Без тривог, стресів та вибухів цілий тиждень діти із родин наших героїв провели в оздоровчому дитячому таборі на Закарпатті. Гроші на цей відпочинок збирали всією країною. Донатили звичайні люди, доєднався і соціально відповідальний бізнес. Ініціювали збір у благодійній організації в рамках проєкту «Літо без війни», який вже другий рік опікується дитячим відпочинком. У маленькому мальовничому містечку Ірпінь в Закарпатській області розташувався сучасний оздоровчий дитячий табір «Прага». Цьогоріч він зустрічає дітей, які не з чуток знають про війну. Їхні батьки віддали своє життя, захищаючи нашу країну. Діти з цих родин, вони потребують особливого ставлення, особливої підтримки. І тому ми їм пропонуємо такий вид відпочинку. Ми пропонуємо їм поспілкуватися, побути разом. Ми пропонуємо їм побути хоча б трішки в тому просторі, де не літають ракети, де не звучать вибухи. В таборі діти зі всіх регіонів України. Цей відпочинок у рамках проєкту «Літо без війни», який другий рік поспіль реалізує благодійна організація «Українська фундація «Мрія». Перша зміна дітей відправилася до Закарпаття відразу після останнього шкільного дзвоника. В перші дні, коли вони приїхали сюди, трішки їм було важко адаптуватися, тому що багато дітей є вперше, які їдуть сюди. Це великі переживання батьків, великі переживання дітей, але наразі все добре. Діти між собою товаришують, діти між собою спілкуються, це є найголовніше. А ще ми їх всіх чимо триматися разом, підтримувати один одного, тому що зараз це дуже важливо. І вчимо їх тому, що українці повинні бути сильна нація, дружелюбна нація і обов'язкова підтримка один одного. Тут немає часу нудьгувати. Дітям є чим зайнятися. Грають в футбол, баскетбол, беруть участь у різноманітних конкурсах, малюють на асфальті, а ввечері танцюють на дискотеці та співають караоке. Діти забезпечені чотириразовим харчуванням. Мені дуже подобається, тут дуже атмосферно, я гуляю зі своїми подружками, в нас дуже класна вожата, мені все подобається. У нас тут дуже багато що відбувається, насправді, напевне, найбільш запам'ятовується та дискотеки, бо ми тут танцюємо всі. І діти, і вожаті з нами дуже класно. Ну, взагалі, це треба просто відчути, побачити, щоб всі спробували. Наразі в таборі перебуває понад 300 дітей. Проєкт розрахований на 600 впродовж цього літа. Для хлопців та дівчат важливий не тільки фізичний відпочинок, а й психологічне розвантаження. Тому намагаються докласти максимум зусиль, щоб зробити для них це літо корисним і легким. Ми стараємося максимально їх щоб вони менше сиділи в своїх кімнатах, щоб вони на свіжому повітрі, щоб спілкувалися, щоб виходили до вузів. Благодійники пояснюють, що до цих дітей потрібен особливий підхід, бо кожен, не дивлячись на свій дитячий вік, разом з дорослими розділив весь тягар цієї війни.
Моя мрія, щоб повернувся тато з полону. Тиждень оздоровчого відпочинку промайнув непомітно. Незабаром інші діти із родин наших героїв також матимуть змогу відпочити у благодійному таборі на Закарпатті без тривог, стресів та вибухів. Ольга Ховрич, Роман Авакян, новини Д1. Жанна Д'Арк має особливе місце в історії Франції. Щороку у місті Реймс відбувається фестиваль на честь коронації короля Франції Карла VII. Заходи відбуваються в історичному центрі міста. Для глядачів оживає середньовічне село із більш ніж 130 ремісниками в старовинних костюмах. Тут проводять театральні вистави, присутня і традиційна французька кухня стародавніх часів і різноманітні середньовічні розваги. Як відмічають це свято? То дізнаємося у нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка. До цього дня святкування, дводенне святкування на честь Жанни Д'Арк готується в Реймсі десь приблизно за півроку. Вибираються локації, вибираються люди, які беруть участь. За моєю спиною можете побачити палатки. Це в палатках, це майстри, які виготовляють якісь біжутерію старовини, старовинними якимись дизайном. Далі там є зброя старовинна. Що цікаво, тут ще буде змагання лицарів. І, до речі, це якщо як у нас проходить у Дніпрі, оці змагання всі, які там оце один на одного йдуть, або куча на кучу, так скажемо. Тут все це відбувається автентично, і у цих от клубах, які беруть участь люди, в клубах історичних, вся зброя автентична. І це один з принципів, які допускають до цих от змагань. Що ще тут відбувається? Дуже багато для дітей якісь від розваг, багато малюють старовинні рецепти, демонструють на кухнях, які тут теж виготовляють там трошки далі. І це все це відбувається 2 дні. І ще цікаво, що десь за 3 місяці до початку іде конкурс на жінку, яка буде представляти в образі вийде Жанни Д'Арк. Цього року це 17-річна студентка, бо нагадаю, що Жанна Д'Арк була досить дуже молодою дівчиною, і тому вона виграла, ну поки що її тут немає, але вона потім, вони ходою їдуть супроводі, скажімо, як озброєних лицарів, вони їдуть і вони приїдуть уже наступного дня, уже сюди до вечора. А ввечері туристам будуть показувати лазерне шоу, яке відбувається прямо на стінах оцього катедрального собору, і воно демонструє те, що як цей собор було в цій середньовіччя був напад. І його майже спалили, і тоді і відбувалися мешканці Реймса, і оце вся історія, вона все відбувається під музику, і тут збирається дуже багато туристів. Взагалі, за 2 дні, ті, що проходить в Реймсі це свято, приїжджає близько 100 000 туристів з усієї Європи. Про спорт. Вчора у Кишиневі відбувся товариський матч між збірними Молдови та України. З перших хвилин жовто-сині захопили ініціативу на футбольному полі і вже на 2-й хвилині зустрічі вийшли вперед завдяки голу Романа Яремчука. Також голами у ворота Молдови відзначилися Циганков, Довбик та Судаков. Матч завершився із рахунком 0-4 на користь жовто-сирніх. Збірна України завершила підготовку до Євро-2024 перемогою над збірною Молдови. Українці стартують на чемпіонаті Європи 17 червня грою проти Румунії. 3 медалі всіх ґатунків здобув кам'янчанин Віталій Плакущий на чемпіонаті Європи із кульової стрільби серед спортсменів-паралімпійців, що відбувся в іспанській Гранаді. На змагання в Іспанії українські стрільці показали гарні результати. В їх активі 16 нагород – 5 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей. У складі Національної паралімпійської збірної України змагався кам'янчанин Віталій Плакущий, який здобув повний комплект нагород. Зазначимо, що чемпіонат Європи в Іспанії був ліцензійним на цьогорічні паралімпійські ігри. І наостанок випуску – коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 13 червня. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 20 до 28 градусів тепла. Вітер північний – до 4 метрів на секунду.
У Марганці, Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря від 20 до 27 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Повітря прогріється від 19 до 29 градусів із плюсом. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтів. Тримаємося, бо ми того варті.